Буває, що ти вважаєш себе непотрібним, нездатним іти і робити найменше добро. Вважаєш, що хтось значно більше для Бога важливий. Вважаєш, що ти надаремно спасений Христом. А хто я такий, хочеш Господа ти запитати? А що я роблю і який є на ниві мій труд? Господь поспішає тобі свою відповідь дати. Тож до голосу Бога уважним, мій друже, ти будь. Сину мій дорогий, я промовлю, а ти мене слухай. І зверни своє серце до всіх мною сказаних слів. Говоритиму я в твоє серце своїм святим духом. Тож почути мене, о мій син найдорожчий, зумій. Чи можливо таке, що Господь твій святий помилився? Чи можливо таке, що Господь не під силу дає? Чи можливо таке, що Господь твій від слів своїх зрікся? Чи можливо, мій сину, скажи, чи можливо таке? Ти сьогодні стоїш і про відповідь цю мене просиш. Я тобі її дам, чи готово її ти почуть? Якщо так, то згадай, які наміри в серці ти носиш. Ти молися про це, і я дам тобі дещо збагнуть. Ти сьогодні стоїш і не бачиш ти те непомітне, яке є надважливим в служіннях і в працях усіх. Бо щоб був результат і щоб всім було добре, все видно, хтось стоїть на колінах в молитві за когось своїх. Хтось в молитві своїй несе до Ісуса того брата, що на ниві моїй благовісника працю несе. А за нього молитви так звершувати треба багато, щоб він твердо йшов і здолав на цій ниві усе. Хтось в молитві своїй несе пастора церкви своєї, по молитвах його я ту мудрість йому подаю. По молитві чиїсь я звершаю рукою своєю перемогу мою у нерівнім духовнім бою. По молитві когось прийде звільнення в дім до тієї, яку з давніх давен взяв полон свій нечистий злий дух. І тобі я скажу, я чекаю молитви твоєї, і тобі повеління, мій сину, сьогодні даю. Стань в ряди моїх слуг і неси це служіння з любов'ю, що потрібно для цього тобі я дитину даю. Ти не бійся цього, пам'ятай про Спасителя свого і зміцняй у цій праці надію і віру свою. Бо молитви святих – це фундамент успішної праці, тих, хто завжди стоїть на духовній тій передовій. Молитви роблять те, чого око людини не бачить, і багато чого я роблю по молитві твоїй. Ти сьогодні стоїш і про працю мою ти питаєш, і не знаєш про те, що ким на ниві Господній є ти. Тож служіння молитві тобі я, дитя, довіряю. Тож прийми цей труд, я дам сили його понести. Ти побачиш дива, про які ти не чув і не бачив. Я тебе поведу, і через тебе я працю звершу. Так тобі відповів твій Господь і твій любячий батько. Тож вирішуй, дитя, ну а я тебе благословлю. Слава Богу.